Трагічні новини. Генеральний штаб підтвердив втрату винищувача F-16 та його пілота. Що трапилося та які деталі? Країна-терористка не припиняє обстрілювати регіони нашої держави. У Сумах ворог вдарив по підприємству. Тим часом у низці областей РФ було чути громихання. На Ростовщині нафтобаза палає вже третій день. Далі говоримо про це та інші актуальні новини. Ви на Фабриці новин, поставте лайк цьому випуску і підпишіться на канал. Сьогоднішній випуск маємо почати із трагічних новин. На жаль, під час виконання бойового завдання на винищувачі F-16 загинув його пілот, а саме повітряне судно зазнало катастрофи. Таку інформацію вчора, 29 серпня, офіційно підтвердили у Генеральному штабі ЗСУ. Зазначається, що це трапилося під час відбиття ракетного удару країни-агресорки Росії по Україні. Відомство пише, що F-16 працювали разом із підрозділами зенітно-ракетних військ. Далі про деталі трагедії дослівно від Генштабу. В ході повітряного бою літаки F-16 продемонстрували свою високу ефективність. Бортовим озброєнням було збито 4 крилатих ракети ворога. Під час заходу на наступну ціль із одним із літаків був втрачений зв'язок. Як з'ясувалося пізніше, літак зазнав катастрофи. Льотчик загинув, написали там. Наразі у районі авіатрощі працює спеціально призначена комісія МОУ. Саме вона має з'ясувати причини аварії. У повітряному командуванні «Захід» ЗСУ повідомили про смерть льотчика Олексія Меся. Згідно з із повідомленням, військовий загинув під час відбиття масованого обстрілу Росії 26 серпня. Посмертно Олексію присвоєно військове звання полковника, згідно із наказом головнокомандувача ЗСУ. Вічна шана полеглому героєві. Раніше видання Wall Street Journal писали про авіатрощу літака F-16 на території України. У статті журналісти посилалися на офіційного представника США. Вказувалося, що повітряне судно розбилося у понеділок під час масованого обстрілу Росії України. Водночас у матеріалі відкидають ймовірність, що F-16 був збитий Росією. У статті іншого медіа Reuters стверджують, що РФ до авіатрощі не причетна. Тут із посиланням на американського чиновника вказують, що причина падіння невідома. У статті припускають, що нею може бути механічна несправність борта або ж помилка пілота. Тим часом одіозна нардепка Мар'яна Безугла вчора, 29 серпня, також озвучила свою причину падіння F-16. За її словами, винищувач був збитий з РК «Петріот», а причина, дослівно, через дискоординацію між підрозділами. На такі заяви Безуглої вже відреагував полковник та екс-речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. У своєму повідомленні він закликав СБУ звернути увагу на Безуглу. Може, вже хтось таки напише заяву на Безуглу у Державне бюро розслідувань? Скільки триватиме це знущання з країни та війська? – написав Ігнат. Варто ще раз наголосити, що справжні причини падіння F-16 має визначити спеціально призначена комісія МОУ. Про те, що подробиці інциденту з винищувачем має коментувати безпосередньо Україна, заявила і заступниця прес-секретаря Пентагону Сабріна Сінг. Вона наголосила, що Пентагон не підтверджує інформацію про причини аварії. Прокоментував дописи Безуглої командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. Він наголосив, що ніхто нічого не приховував і причини падіння винищувача обов'язково з'ясують. Каже, уже зараз триває розслідування. До нього доєдналися і партнери із США. Пообіцяв, що з'ясують, хто несе відповідальність за цю трагедію. Звернувся генерал-лейтенант і безпосередньо до нардепки. Цитую дослівно. «Мар'яно, прийде час проситимете вибачення перед усім військом за те, що накоїли. Сподіваюсь, у суді. Ви у черговий раз не лише вилили бруд на мене особисто і на повітряні сили. Ви дискредитували виробників американської зброї, основного союзника України – США. Ви знову стали основним ньюзмейкером ворожої пропаганди і б'єте всі рекорди на російському телебаченні. Вам аплодує вся Росія». Кінець цитати. Перед цим Мар'яна Безугла опублікувала у мережі ось цей допис, де звинуватила Миколу Олещука у мовчанні. До слова, маємо новини від Нідерландів щодо F-16. А якщо точніше, то щодо дозволеного радіусу дії винищувачів. Командувач Збройних сил Нідерландів Онно Ейхельсхайм зазначив, що його держава не ставила обмежень на використання F-16 для нашої країни. Тобто Україна має право залучати літаки для операцій на території країни-агресора. Далі слова військового. Ми не запроваджували жодних обмежень на використання і дальність дії F-16 за умови дотримання законів війни.
передає його слова НОС. Тим часом Росія не припиняє обстріл міст та сіл України. Вона знову атакувала наші регіони різним видом озброєння. Підсумовує масштаби атаки та результати роботи наших оборонців неба Микола Олещук. Це командувач повітряних сил ЗСУ. Він повідомив, що в ніч на 30 серпня було ліквідовано 12 БПЛА противника, а ще 4 шахеди локаційно були втрачені, себто гепнулись самостійно. Загалом же загарбники випустили на нашу землю 18 шахедів та одну балістичну ракету «Іскандер-М». Тепер давайте детальніше по регіонах. Почнемо із Сумщини. Там, на жаль, є постраждалі. У прокуратурі регіону розповіли про 11 постраждалих. Пізніше там повідомили про 2 загиблих. У лікарні померла жінка 48 років. Тіло ще однієї мешканки 37 років знайшли під завалами. Противник вдарив по обласному центру під Покровом ночі 30 серпня. Згідно із даними Сумської ОВА, окупанти атакували із авіації цивільне підприємство. Через це розпочалося загоряння. Мешканців Сум закликають не виходити із приміщень, аж поки не буде ліквідовано наслідки цинічного обстрілу Росії. Адже наразі задимлення фіксується у деяких районах міста Сум. У Харківській області теж є постраждалі через російський терор. Протягом доби під ворожим ударом опинились низка населених пунктів. За даними Олега Синігубова, керівника місцевої ОВА, армійці Путіна вдарили із РСЗВ по селу Новоосинове, через що поранення отримали 4 людей. Крім того, палав будинок, господарча споруда, літня кухня, а ще пошкодження отримали 3 автомобілі. Уже в день 30 серпня ворог вдарив по місту Харків авіабомбами. За даними мера Харкова Ігоря Терехова, окупанти обстріляли цивільну інфраструктуру. Зокрема, армійці Путіна влучили у 12-поверховий житловий будинок. Крім цього, був удар по Немишлянському району. Тут країна-терористка Росія своїм цинічним обстрілом вбила дівчинку просто на дитячому майданчику. За даними Олега Синігубова, керівника ОВА, станом на 17.53 відомо про 47 постраждалих людей. Ще 5 людей загинули. Очільник тамтешньої ОВА зазначив, що загалом противник влучив по 5 локаціях у Харкові. У Миколаївській області наші оборонці неба зуміли знищити 2 БПЛА типу «Шахет». Та крім цього, ворог атакував регіон артилерією. 29 серпня під обстрілом була акваторія Очаківської громади. Про таке розповів глава ОВА Віталій Кім. На щастя, минулося без постраждалих. У Запорізькому регіоні теж всі люди цілі. Згідно із даними Івана Федорова, це керманич тамтешньої ОВА, 11 населених пунктів області 261 раз були під ворожим обстрілом. Каже, надійшло 43 повідомлення про руйнування житлових будинків і об'єктів інфраструктури. Південь нашої держави теж страждав від цинічних ударів росіян. У Херсонській області протягом минулої доби 6 людей отримали поранення внаслідок обстрілів окупантів. Крім того, Олександр Прокудін повідомив, що загарбницька армія Росії влучила у поштове відділення, також торгівельний центр та магазин. Ще у житлові квартали населених пунктів області, зокрема, багатоповерхівку та 7 приватних будинків. Ворожі бойовики пошкодили газопровід, гараж, приватні автомобілі, автобус та сільгосптехніку. Затемна РФ ударила по житловому будинку у Корабельному районі Херсона. Внаслідок цього постраждала жінка похилого віку. Медики надали їй допомогу на місці. У будинку потрощено вікна, покрівлю та стіни. Далі до новин на фронті. Деталями обстановки на Покровському векторі вчора, 29 серпня, поділився головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Військовий протягом кількох днів був на цьому напрямку. Працював у бригадах, що тримають там оборону. Головком відзначив місця, де бойові зіткнення наразі найбільш інтенсивні. Це східні околиці Гродівки, далі по рубежу Кам'яного та Красного Ярів, безпосередньо у Новогродівці, нижче у районі східної околиці Михайлівки, яка розташована перед Селидовим. Каже, окупаційні війська намагаються прорвати нашу оборону, тому кидають у бій все, що мають. Натомість аналітики DeepState оновили мапу бойових дій. Осінтри відзначають рух окупаційних військ у Михайлівці, біля Пантелеймонівки, Піщаного та Андріївки. Армія Росії силується оточити наші позиції між містами Мирноград і Гродівка. Про таке кажуть у Інституті вивчення війни. Аналітики відзначають, що противник у рамках наступу на місто Покровськ проводить 2 наступальні операції. Там охарактеризували кожну із них. Перша – по довжині лінії Новогродівка – Гродівка, на схід від Покровська.
Інша – Селидове, Українськ, Гірник, на південний схід від Покровська. У Генеральному штабі ЗСУ підрахували, що протягом минулої доби на передовій відбулося 215 боєзіткнень. 58 атак наші герої відбивали саме на Покровському векторі. За останні 24 години українські оборонці ліквідували 1200 російських окупантів. Крім того, прорядили і ряди військової техніки противника. Не дорахується російська армія 3 танків, 23 ББМ та стільки ж артилерійських систем. Також однієї РСЗВ, одного засобу ППО, 57 автомобілів, 87 БПЛА оперативно-тактичного рівня та двох одиниць спеціальної техніки окупантів. Рухаємось далі. На території ворога традиційно гучно. Відомство Білоусова вийшло у світ із новим звітом. Там написали, що в ніч на 30 серпня їхня ПВО боролася із нальотом БПЛА. Притому цього разу відзначили, що буцімто збили аж 18 дронів. Один над Білгородською, 11 над Брянською, 2 на території тимчасово окупованого українського Криму та ще 4 над Калузькою. До слова про останню. У російських телеграм-каналах масово стали публікувати відео, на яких чутно громахання. Як стверджується, вони зняті у Калузі. Почуємо і ми. Російські телеграм-канали стверджують, що залізні пташки мали курс у минулому завод Volkswagen. Там кажуть, що ця споруда розташована за приблизно 5 кілометрів від місцевого аеропорту. Дав коментар і місцевий губернатор. Він, по суті, повторив слова оборонного відомства ворога. Сьогодні вранці на околиці міста Калуга силами ППО знищено 4 БПЛА. На місцях знищення працюють оперативні групи, написав, власне, Чинуша. Тим часом на Ростовщині з'явилася стабільність. І це, звичайно, не завдяки діям влади. Просто там уже третій день поспіль горить-палає нафтобаза «Атлас». Шлейф чорного диму, який видніється в небі, вражає. Очевидці продовжують знімати все на свої телефони. Давайте подивимось із ще одного ракурсу. У тимчасово окупованому Криму було гучно. Заяву Міноборони РФ ви вже чули, втім є більш цікаві деталі. Близько 3 вибухів було чути поблизу аеродрому Кіровське, а у районі Джанкоя – один. Про таке близько 3-ї ночі із посиланням на очевидців повідомив телеграм-канал «Кримський вітер». Згодом вони доповнили інформацію і зазначили, що над Кіровським промахало 4 рази. Один із бахів можна було почути над ЖД-станцією «Кіровське», а вже 3 – біля згаданого раніше аеродрому. Натомість на ранок «Кримський вітер» написав. Мінказок Росії стверджує, що вночі над Кримом збили 2 українські безпілотники. А скільки не збили – мовчить. Кінець цитати. При цьому вони нагадали, що затемна очевидці чули 5 бабахів. Тому будемо чекати на нову інформацію. На цьому, шановні, в мене все. Я дякую вам за довіру і сподіваюся, що ви напишете у коментарях все, що думаєте щодо почутого та побаченого. Також закликаю підписатись на Фабрику новин і обов'язково вподобати цей випуск. Дякую вам за увагу і побачимось.